Чоловіки в спідницях з'явилися в громадському транспорті на півдні Франції. Вдягнутися по-жіночому водіїв змусила нестерпна спека. У кабіні автобуса плюс 50, а керівництво забороняє кермувальникам одягати шорти, тож вони придумали вбратися в спідниці, які носити дозволено, оскільки це частина жіночої уніформи. Наша уніформа геть непридатна для такої спеки. У такі дні ми просто заздримо жінкам.